Травматичний булінг чи випадкове падіння? У Чорнобаї вже третій день лікарі борються за життя 8-річного Давида Лавріненка. У понеділок після школи дитина втратила свідомість та перед цим встиг переповісти про шкільне побиття. У хлопця діагностували численні забої. Та найгірше – розрив селезінки і внутрішня кровотеча. Однак педагоги запевняють, третьокласник просто впав із висоти, розважаючись на дитячому майданчику. Із Чорнобаю наші кореспонденти. Пані Марина вже третій день майже цілодобово чергує біля ліжка сина. Надвечір понеділка лікарі видалили 8-річному Давидові частину селезінки. Вести хлопця далі, ніж у райлікарню, медики не ризикнули, адже в дитини була внутрішня кровотеча. Мати згадує, зі школи син прийшов до неї на роботу. Після короткої розмови втратив свідомість. Сказав, що його побили. На лиці була, одежа була брудна, тобто він жалівся на біль, тобто на біль в руці сильно, він майже був в дуже важкому стані. Лікарі кажуть, нині стан хлопчика вкрай тяжкий. Поза проблемами із селезінкою у дитини ще низка травм. Закрита черепно-мозкова травма, далі значить, забій грудної клітини, далі значить, закрита травма черевної порожнини. Рука зламана, да, бо це саме перелом луча лівої, це саме в нижній третій ще був. Були синці, на голові були синці, от, подряпини були. Бабуся 8-річного Давида переконана, що її онука побили, адже перед тим, як втратити свідомість, хлопчик назвав імена двох однокласників, які над ним знущались. Розповідь про кривдників, каже, вже не перша. Бо ми зверталися в прошлому році, був порватий портфель, були порваті зошити у нього. А оце 1 вересня була гематома на вусі. Він в школу дуже боявся йти, бо я його питала, кажу, Давид, що ж ти вдома гарно уроків вчиш, а в школі ти не можеш цей. Ну, висловити ту думку, те, що ти знаєш. А він каже, бабуся, я стісняюся. Я говорю, ти боїся однодітки, я деяких боюся. Це школа Давида. Мати хлопця каже, неодноразово скаржилась на образи щодо сина від дітей класному керівникові. Педагогиня підтверджує, таке траплялось. Однак, запевняє, дитяче непорозуміння одразу залагоджували. Конфліктні ситуації між дітьми бували. Провокатором цих конфліктних ситуацій часто був і Давид. Було проведені бесіди з батьками дітей, яких були конфліктні ситуації, з батьками Давіда, з дітьми, і проведені індивідуальні бесіди, і, крім того, групові заняття в класі. Щодо отриманих Давидом травм, у школі вже втілили службове розслідування. Опитували ймовірних свідків та кривдників третьокласника. Діти запевняють, хлопчик просто заліз на конструкцію з завишки у майже 2 метри. Мовляв, хотів продемонструвати якийсь трюк, однак не втримався. Це й стало причиною травм. Журналістів же до школярів, які буцімто були на майданчику, не допустили. Допитуватимуть їх уже слідчі. За зібраними на даний час матеріалами, підтверджуючих фактів про те, що тілесні ушкодження спричинені саме однолітками неповнолітнього, не встановлено. Нині Давида готують до перевезення у Черкаську дитячу обласну лікарню. Розповісти історію свого травмування та справжні причини хлопець зможе лише коли його стан хоч трохи покращиться. Ірина Малюкова, Віка Новини.